Це кадри з чемпіонату Європи з джиу-джитсу в Загребі, де тернополянка Алла Кушнір виборола золото у своїй ваговій категорії серед жінок до 48 кілограм. Спортсменка розповідає, це вже третій титул чемпіонки Європи з джиу-джитсу за цей рік. Самі змагання, звісно, були важкі. Кожна сутичка давалась не дуже легко, але все вийшло. Особисто для мене найважчим це є період підготовки саме, тому що я боюсь під час підготовки щось пропустити, що мені потрібно буде на самих змаганнях. Займатися джиу-джитсу Алла почала приблизно 8 років тому. У мене три старші брати, і якісь танці таке мене взагалі не цікавило з мого дитинства. Попала одразу в хороший зал, до хорошого тренера, і насправді якось так зав'язалась. Після перших змагань я вже зрозуміла, що це моє місце. Тренується Алла двічі на день, 5 днів на тиждень. Тренер спортсменки Богдан Мирошниченко каже, Алла має і талант, і працьовитість. Алла старалася завжди викладатись на кожному тренуванні. Постійно в неї були, от якраз таки вона мріяла про те, щоб виїжджати на серйозні старти, там показувати результат, бути чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. У Алли фіолетовий пояс, середній рівень по поясах. І таких поясів дівчат в Україні, там, напевно, що до 10 чоловік, не більше. А особливо тих, хто змагається на останньому чемпіонаті Європи. Там теж була спортсменка з України, вона була першим номером збірні, вона чорний пояс. І Алла її на цих змаганнях перемогла. На чемпіонаті в Загребі Алла провела успішно сутички зі спортсменками з Ізраїлю, Іспанії та Франції. Дві з них завершила достроково. Ми попросили спортсменку показати один із прийомів, який допоміг їй перемогти. Хоч і здається, що нижня позиція – це менш домінуюча, але джиу-джитсу якраз таки за допомогою джиу-джитсу цю позицію можна використовувати для того, щоб перемагати своїх суперників. Це те, що і робить Алла в своїх сутичках. Вона спеціально нехтує боротьбою в стійці, вона одразу затягує в партер, бо там легше контролювати опонентів. Коли відчуває, що вона його контролює, починає після того заходить на вольові та задушливі прийоми. Яким чином це відбувається? Для прикладу, ми з Аллою починаємо боротися. Я, наприклад, тянусь до ноги, вона ножку забирає. Оп, забрала. І в цей момент, як тільки я промахнувся, вона одразу починає затягувати мене вниз. Оп, да. Відключає мою руку, щоб я не міг зірвати захват. І поки я тут звідси намагаюся щось зробити, вона піднімає свій та і закидає свою ножку на подушливу прийому. Сидіти. Здійснює задушливий прийом і перемагає сутичку. Приблизно таким чином ми і виграли чемпіонат Європи. Після чемпіонату Європи довго відпочивати, каже тренер, не будуть. З наступного тижня розпочнуть активно готуватися до наступних змагань. Оксана Максимлюк, Оксана Глієш, Суспільне новини, Тернопіль.